Над тим, як залучити додаткові кошти в економіку, створити нові робочі місця та розвинути регіональне виробництво, не перший рік ламають голови владні мужі Вінниччини. Сьогодні мають намір спільно з закордонними інвесторами будувати молокотоварні комплекси та розвивати сільське господарство. Проекти масштабні і довгострокові. Сусіди ж з Хмельниччини вирішили рухатись іншим шляхом. Сьогодні мешканці селища Дунаєці масово скуповують насіння огірків. Врожай на них тут завжди гарний. Інколи люди геть не знають, куди його подіти. Часом його навіть свиням треба, бо немає де дівати. Худобі даємо, бо немає їм де дівати. Цьогоріч ситуація змінилась. Квашені огірки Дунаївського заводу прийшлись до смаку іракцям. Вони прагнуть включити їх до свого меню. Тож місцеві мешканці сподіваються, вирощена влітку городина принесе прибуток. Якби заводу авось не був на місці, а чого ж би люди не здавали? Це ж гроші, це копійка для якийсь прибуток для людей. Так сьогодні виглядає завод, продукцію якого збираються ласувати іракці. Вибиті вікна, завалені усіляким непотребом, підвали. Вже 5 років, як з конвеєрів заводу не зійшла жодна банка з консервацією. Багато і капусту, і огірки, і помідори квасили, все квасили. Ями засолочені є, все. Немає головного – розумного власника. До сьогодні державний завод інвесторів не приваблював. Але після того, як його консервацією зацікавились іноземці, справа зрушила з місця. Вже на початку літа на Дунаївському виробництві почнуть засолювати огірки. Покупці з Іраку готові платити по $5 за кілограм. В успіху проекту хмельницький губернатор не сумнівається. Це натуральний продукт, який користується попитом в цих країнах. Друге, це той продукт, який сьогодні не портиться за місяць, за 2 неділі. І той продукт, який саме на теренах цих країн практично такий екологічно чистий і, будемо так казати, на такій воді, яка є сьогодні на теренах нашої Хмельниччини, виростити неможливо. Ні. Ніякого сравнення з нашими огірцями, баклажанами, які делають так, як це. Це просто соль, вода і соль. І більше нічого. Комунала Тиф мешкає в Іраку. Зізнається, на його батьківщині полюбляють квашені овочі, але виготовляють їх за іншими рецептами, з більшою кількістю східних спецій. Тож, каже, українські огірочки ще мають пройти тест. На фінником соки, обов'язково це. Тоді чуєте аромат і вкуснота. І у нас в магазині, де продають такі речі, здалеку слышно, що дуже багато в цих банках імпортні, ніхто не покупає. Та, здається, ці східні тонкощі в Хмельницькому нікого не засмучують. Окрилені експортною ідеєю, владні мужі міркують, щоб іще запропонувати закордонним партнерам. Наразі зупинились на курячих яйцях і активно пропонують їх споживачам Словакії.